Податківці зустрілись з сільськими головами. 1 березня в обласному управлінні Державної фіскальної служби України відбувся семінар для представників органів місцевого самоврядування. Податківці роз'яснювали зміни в законодавстві, насамперед ті, що стосуються місцевих податків та зборів. До місцевих податків, згідно із діючим законодавством, відноситься єдиний податок та податок на майно, котрий у свою чергу включає податок на нерухоме майно, транспортний податок та плату за землю. Відтепер встановлено не тільки граничну межу максимального, але і мінімального розміру ставки податку за земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Так, для сільськогосподарських угідь нормативно-грошовою оцінкою, яких проведена цей показник у 2017 році, повинен становити не менше 0,3% та не більше 1% від їх нормативної грошової оцінки. А для сільськогосподарських угідь, розташованих за межами населених пунктів, нормативно-грошовою оцінкою яких не проведена не менше 0,3% та не більше 5% від нормативно-грошової оцінки. Орендна плата встановлюється у розмірі не меншому за розмір земельного податку для відповідної категорії ділянок, однак при цьому не повинна перевищувати 12% нормативно-грошової оцінки землі. Ставка транспортного податку не варіюється – 25 тисяч гривень на рік за кожен автомобіль, що підлягає оподаткуванню. Усі ці ставки, наголосили податківці, мають бути затверджені на місцевому рівні. Крім того, говорили про те, як будувати співпрацю між владними органами та фіскальною службою на місцях, адже остання сьогодні перебуває на стадії реформування. На сьогоднішній день районні інспекції фактично лишені функцій і контрольно-перевірочних, вони будуть лишені функції адміністрування в ближайшее время. Всі ці функції будуть зосереджені тут, в головному управлінні. На територіях, які знаходяться у вас, будуть відділення, які будуть оказувати абсолютно сервісні услуги. Семінар тривав кілька годин. По завершенню офіційних виступів представники сільських та селищних рад мали змогу поставити питання очільникам обласного управління фіскальної служби та з'ясувати незрозумілі для себе моменти. У свою чергу податківці наголосили, це не остання зустріч. Крім того, вони завжди відкриті для діалогу. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».